Мене звати Ганна Коліва, і я довгий час уже працюю з людьми, які зазнали важких травмуючих подій в режимі їх відновлення, в режимі пошуку ресурсів, в режимі того, як вони можуть продовжити своє життя. Сьогоднішній наш тренінг трошки не зовсім про реабілітацію, але він про відновлення. Я буду говорити мікрофон, тому що у нас є прямий ефір, і щоб там був гарний звук, і мене було класно чути. У нас сьогодні такий семінар-тренінг, тобто ви отримаєте певні якісь навички і якусь інформацію, яка допоможе вам, на мою думку, бути більш кваліфікованим в тих питаннях, які стосуються і самодопомоги, і відновлення після якихось важливих моментів. Недаром в Україні говорять про те, що журналісти в Україні, да, є такий популярний вислів, це четверта гілка влади. Чому? Тому що на вас лежить дуже велика відповідальність. Да? Подача інформації, ракурсу цієї інформації, спілкування з людьми, які зазнали тих чи інших психологічних травм, якихось випробувань і інших моментів. Так? Тому в контексті роботи людина-людина питання відновлення, як на мене, стоїть дуже гостро. Тому що це можна прирівняти навантаження до професії лікаря, чи до професії психолога, чи до професії поліцейського, де ти постійно стикаєшся з людьми, з яких щось стається, і, на жаль, це не лише щось класне. Так? Є сюжети різні, да, але дуже часто нам доводиться, особливо зараз, говорити про якісь важкі речі, брати інтерв'ю у людей, які пережили складні події. І як після цього відновлюватися, ми сьогодні про це і поговоримо. Що я хотіла зазначити перед тим, як ми перейдемо до більш якихось практичних вправ і взагалі до фізіології людини, тому що ми сьогодні будемо говорити про ті вправи, які нас відновлюють в першу чергу фізіологічно. Що взагалі з нами, як українцями, зараз відбувається, да, такі важливі процеси? По-перше, це постійний стрес, який накопичується. Всі ми говоримо дуже багато про досвіди військових дій в інших країнах, але ми маємо розуміти особливість нашого досвіду. Це довготривалість цієї війни, велика втягнутість великої кількості людей до цих подій, да, тому що у кожного з вас є людина на витягнуту руку, яка напряму причепна до активних бойових дій, до волонтерства, або ви самі волонтер, або ви, можливо, родич або родичка людини, яка приймає участь в бойових діях. Тобто масовість цього явища, да, говорить нам про те, що ми не можемо брати приклад лише з якихось інших країн, тому що у нас цей досвід інший, і за останні, да, як мінімум 50 років, такого досвіду у інших країнах не було. Другий пункт, про який ми з вами маємо зазначати і маємо говорити, що ми всі свідки травми, тобто ми всі свідки важких травмуючих подій. Як подій якихось персональних, можливо, на жаль, так і подій, які стаються з нашими героями, про яких ми пишемо. Ми всі дивимося, наприклад, ЗМІ, навіть як самий популярний, да, там якийсь новинний канал, ми бачимо, скільки там важких сюжетів. І ми розуміємо, і ми, і ви, як професіонали, що, да, сюжет може тривати 2-3 хвилини, а ми розуміємо, що журналіст міг спілкуватися з героєм кілька годин. Да? І це могли бути якісь важкі деталі історії полону, історії бойових дій, історії виходу з окупації. Тобто все те, що може травмувати журналіста як звичайну людину, так? От. Далі, у всіх у нас, в українців, є процес горювання і втрати. Навіть якщо, на щастя, це не стосується втрати якоїсь близької людини, ми з вами втратили відчуття безпеки, ми втратили якісь можливості. Десь є втрата моментів, наприклад, кар'єрного росту чи зростання, можливостей фінансових якихось. Тобто поняття втрати в великому сенсі цього слова не лише про якусь конкретну особу, так, а взагалі, в тому числі, багато жителів України, на жаль, втратили домівки. Четвертий пункт, який нам сьогодні допоміг з вами тут всім зібратися, це процес адаптації. Він дуже важливий. Чому? Тому що якби людство не адаптувалося, то ми з вами всі тут не сиділи, а якщо б і сиділи, то, мабуть би, в латах і
одягу, да, і в шкіряних спідницях. Чому адаптація так важлива? Тому що адаптація допомагає нам зорієнтуватися та і зрозуміти, як рухатися далі. І навіть враховуючи 2 роки, да, повномасштабного вторгнення, ми з вами все одно якось адаптувалися до того, що відбувається. Ми вже якось реагуємо на сирени, якось формується навчальний процес, якось життя підрегулювалося під те, що з дня народження треба поїхати до того, як настане комендантська година, там закупити якісь речі і все. Тобто це все про адаптацію. Тобто ми пристосовуємося в хорошому сенсі цього слова до того, що відбувається з нами. Ну і 5-й пункт, це теж стосується і вашої роботи напряму. Ми ще й не тільки свідки травми, а ми ще й свідки зцілення. Самий простий приклад, це коли ми бачимо якісь життєстверджуючі історії, після яких, да, хочеться також порадіти за ту людину, яка пройшла дуже багато випробувань, але змогла адаптуватися, змогла знову почати ходити, змогла відновити своє життя. От якісь фантастичні з пропозиції руки і серця. Так? Тобто ми, на щастя, бачимо і таке, і ми з вами ще свідки того, як люди, незважаючи на те, що вони пройшли дуже важкі випробування, змогли відновитися. Так, і що ж взагалі відбувається з нашим мозком і чому так важливо це розуміти для того, щоб розуміти, як керувати потім своїм станом. Мозк в стресі, він, розум заблокований, емоції заблоковані, да, тіло дестабілізоване. В нормальному стані мозок функціонує, емоції працюють. Так, і тіло стабільне, ви дуже класно себе почуваєте. На жаль, велике стресове навантаження, воно, звичайно, блокує деякі роботи нашого мозку. І я говорю, що в першу чергу треба починати з відновлення, да, свого фізіологічного стану. От. І ми сьогодні будемо, в принципі, говорити і про ті вправи, і про ті канали сприйняття інформації, які ми використовуємо як люди, да, і як нам використати ці канали для того, щоб стабілізувати свій психоемоційний стан. Отже, які у нас взагалі є базові реакції на стрес? 3 базові реакції на стрес наші – це «бий», «біжи» та «замри». І де ми можемо спостерігати «бий» як реакцію на стрес? «Бий» – реакція на стрес, коли людина може діяти в ситуації якогось важкого стресу. Як це відбувається в живій природі? Наприклад, коли лев і тигр починають битися, тобто небезпека така ж, скажімо так, по відношенню до небезпека доволі, з небезпекою можна вступити в контакт. Тобто лев і тигр, вони однакові в силі протистояння. У людей це частіше відображається реакцією, так, або агресії якоїсь, відштовхування, якщо це прям миттєва реакція. Якщо ми говоримо про якусь пролонговану реакцію «бий», то це коли я вступаю в взаємодію з тим, що відбувається. Тобто я починаю з цим, скажімо так, боротися. Я можу якось на це повпливати. Да, в нашому суспільстві це та частина людей, які, наприклад, в день повномасштабного вторгнення раптово, да, схопилися і що почали? Йти в воєнкомат, волонтерити, тобто почали вступати в небезпеку, в взаємодію з небезпекою. Друга реакція, знову ж таки, ці всі реакції нам дісталися від природи, нема правильних, неправильних реакцій, вони просто є. Одна якась може бути більш переважаюча на якомусь етапі у нас, потім може включатися інша, тому тут немає ніяких, скажімо так, таких жорстких правил, але ви можете, поки я говорю, плюс-мінус визначити, яка реакція для вас більш характерна. Отже, друга реакція «біжи». Найчастіше з цього вона резонує спазмом в грудній клітці. І де в природі є така реакція? Коли, наприклад, зайчик тікає від вовка. Що це означає? Зайчик слабіший, ніж вовк. Значить, єдиний спосіб врятуватися – це втікти. Так? Тому є оця реакція «біжи». Так? Тобто я втікаю. І цим самим рятую своє життя. Щоб ви розуміли ці всі базові реакції на стрес, це тоді включається, коли організм вважає, що є для нього небезпека.
І третя реакція «завмри». Найчастіше всього резонує вже спазмом у животі. Дуже часто у людей, яких реакція на стрес «замри», в них можуть бути після якихось стресових подій навіть проблеми з травленням. Чому? Тому що спазмується живіт, так, і порушується процес травлення. Де ми можемо бачити «замри»? В «Діскавері» бачили, мабуть, дуже часто. Суслік біжить, побачив небезпеку, впав, його того сусліка тріпають, суслік не прокидається. Коли його залишають, да, через якийсь час суслік знову прокидається і біжить. Що це означає? Це означає, що суслік розуміє, що він не може битися, що в нього вже нема шансів втікти, але якщо він прикинеться мертвим, значить шанс, так сказати, вижити є. І ці всі реакції, ми зараз повернемося до тої попередньої моделі, яку я вам показувала, ці всі реакції у нас і закладені, да, на рівні інстинктів. Ви бачите, тут рівень інстинктів в моєму випадку, так сказати, зображений в вигляді кота. Да? Тобто інстинкт. Бий, біжи, замри – це наші інстинкти. Це така первинна реакція, яку ми по великому рахунку контролювати не можемо. Ми можемо просто потім проаналізувати, що да, от у мене більше реакція «біжи». Або більше «бий», або «замри». Тому українці в день повномасштабного вторгнення теж поділились по великому рахунку на ці три реакції. Да, якась частина вступила в активну боротьбу, хтось почав тікати, тому що небезпека була дуже сильна, треба було рятуватися, тобто «біжи». І хтось «замри» – це ті люди, які начебто взагалі не знали, що робити. Да, я думаю, у мене, наприклад, в оточенні були такі люди, вони кажуть, в Кропивницькому перебували, на щастя, ну, в умовній безпеці на той момент, і вони говорили, от перші місяці війни, я навіть не можу дома поприбирати, да? Тобто, що це означає? Це захисний механізм, да, таке, знаєте, в таку спячку, впасти в спячку, переждати небезпеку. Потім, коли пройшов процес адаптації, да, зараз вони повернулися скажімо так, в свій звичний ритм. Тому, знову ж таки, нема правильних, неправильних реакцій, є просто розуміння, яка більш характерна реакція для вас, як для людини. Отже, коли на нас діє стрес, з мозком відбуваються певні речі, і зазвичай ці речі можна сприймати негативно, але наша психіка, в принципі, по великому рахунку, вважає, що вона цими реакціями нас захищає, тому вона ці реакції і продукує. Як ми взагалі сприймаємо, як люди, інформацію? По-перше, ми сприймаємо інформацію через зоровий канал. От, тобто дуже багато інформації ми сприймаємо через очі. Є оці всі поділи там, на візуала, аудіала, там, кінестета, да, ви, мабуть, про них всі чули. Звідки вони взялися? Вони взялися з нашої, по великому рахунку, людської фізіології. Тому що є кілька каналів сприйняття, ми сьогодні основні з них тут зазначили, і ми будемо по них іти. Чому? Тому що як ми сприймаємо інформацію? І от з інформацією ми і отримуємо стрес. Тобто цей стрес не приходить десь просто, скажімо так, окремо від нас. Так? Тобто ми якось в цей стрес попали. Перший канал, да, один із дуже вагомих для нас – це зоровий. Тобто те, що ми сприймаємо за допомогою зору. Другий канал – це акустичний, да, те, що ми сприймаємо через слух, да, музика, звуки, середовище, голосові повідомлення, оці всі рекомендації дитячих психологів про те, що говоріть з дитиною, там, з дитинства, ще коли вона в утробі, читайте їй казки в голос. Це все про це, да, тому що дитина ще, можливо, не може тримати увагу, наприклад, на якихось речах, але вона, наприклад, може чути оцей голос, тембр батьків, які читають ці казки. Да, і це, скажімо так, її є таким якорем її заспокоєння потім подальшому, якщо ми говоримо про конструктивний якийсь приклад. Третій момент – це кінестичний канал. Тобто те, ту інформацію, яку ми отримуємо через своє тіло. Да? Тобто відчуття тепло-холод – це саме такі, скажімо так, банальні. Відчуття голоду, дотик. Тобто все те, що відбувається з нашим тілом – це третій канал. І він теж мозок щитує, да, і обробляє цю всю інформацію як такий величезний комп'ютер.
От, одоровидний канал, да, все те, що ми сприймаємо через запахи, через нюх. І знову ж таки, ми могли визначити цінність одоровидного каналу в розгар пандемії ковіду. Дуже багато почалося звернень у людей, у яких почалася, да, такі депресивні, я не скажу, що це була депресія, але це була, скажімо так, депресивні такі настрої, скажу таким, скажімо так, заїженим трохи словом. Чому? Здавалося б, да? Людина здорова, все окей, ну подумаєш, там запахів не чує. Да? Але виявляється, що запахи – це дуже важливий процес, і дуже важливо, і ми навіть не усвідомлюємо, скільки ми інформації насправді сприймаємо і через запахи теж. І людина втрачає, да, оцей запах життя, да, тому що ми зараз ще дійдемо до смаку, це теж проблема, от, була при ковіді. Да. Тобто ми втрачаємо цей запах життя. І, на жаль, зараз, коли дуже багато от, і людей, яким довелося тікати з території, на яких війна, і військових, дуже багато говорять про те, що вони прям пам'ятають запах, да? Запах того, що горіло, запах ще якихось моментів. Да? Тобто, що це означає? Це травма, да, через оцей одоровидний канал насправді. Тому що, да, одне діло бачити, що щось горить, а друга справа, коли ця штука підкріплена запахом. І ви знаєте, що один з симптомів посттравматичного стресового розладу, да, це не тільки якісь там спогади, а це і коли людина починає відчувати ті запахи, які вона чула в момент травмування. Тобто, уявляєте, як наш мозок працює. І оцей момент дуже важко пропрацьовувати, да, коли картинка закріпилася запахом. Пішов уже такий якор, і дуже важко тоді розкручувати цю цепочку і, знаєте, типа переписати цю програму, щоб людина могла забути це, в буквальному смислі цього слова, да? Тобто перевести це в спогади. П'ятий канал смаковий, да? Там оці всі речі про смак життя, як ви відчуваєте смак, ці всі такі моменти там з дегустаціями сирів, вина, м'яса чи ще якого. Для чого все це робиться? Для того, щоб, скажімо так, наситить наш мозок новими образами, новими враженнями, новими якимись смаками. Ну, є така думка серед психологів, я вам її озвучу, що якщо людина переживала дуже важкі емоції, або вони мучають її важкі стани, то їй треба, щоб їжа була, скажімо так, насичена, да, і дуже багато смаку якогось було. Коли ми, скажімо так, в такому більш природньому стані, коли ми такі більш до стану, так сказати, гуляючого кота чи кішечки, нам достатньо, знаєте, тут помідорчик з'їсти, кусочок рибки відкусити, і тоді в людини немає, да, оцей потреби в важких смаках, які допомагають їй, ну, як це не дивно звучить, іноді стабілізуватися емоційно. От. Але це вже інша тема, це тема, скажімо так, харчування, хоча з іншої сторони стрес – це теж один із моментів, який може повпливати на харчування, як і в сторону збільшення його, так і в сторону, навпаки, того, що людина перестає їсти, дивлячись, яка реакція мозку буде переважати, да, дивлячись, який є досвід у людини і як спрацює її фізіологія в контексті того, як вона визначає, як мозок людини визначає їжу. Да? От, шостий канал, ми вже говорили, це тактильний, це вже коли ми не просто відчуваємо те, що в тілі, так, а це те, що ми доторкаємося до чого, яка це поверхня, як це працює, так, як я це відчуваю, яке воно на дотик. І ці всі канали можуть і використовуватися для комплексного сприйняття нами світу. Ще до повномасштабного вторгнення я була на презентації парфумів, де дуже використали цю тему, де парфуми
намагалися подати, скажімо так, їх основателів в виді доторків. Тобто були такі коробочки, ти засовуєш туди руку, і десь там було пір'ячко, десь там були якісь шарики і ще щось. Тобто і відвідувачі цієї презентації мали дізнатися, про який із парфумів йшла мова. Тобто, скажімо так, відчути цей парфум не лише через нос, а і через тактильний канал. Тому ця тема, вона досить, скажімо так, поширена. І поширена, а не одночасно і зрозуміла насправді. Так, ідемо далі. І зараз ми з вами спробуємо провести таку техніку саме для зорового каналу. Сядьте зручно, да, зосередьтеся. І взагалі перед тим, як почати далі, я хочу, щоб ви зараз відчули, на що опирається ваше тіло. На які точки опори зараз опирається ваше тіло. От три точки опори для себе назвіть і повідчуйте. А тепер, якщо бачучи ці три точки опори, спробуйте знайти нові точки опори так, щоб вам було ще зручніше сидіти, ніж ви сиділи до цього. От. І я вам рекомендую це таку вправу на заземлення робити часто, а ще дуже класно і робить, якщо ви берете інтерв'ю, наприклад, якесь довге у людини, яка розповідає, опять-таки, дуже якісь складні моменти свого життя, так, ви весь час внутрішнім зором моніторите свої точки опори, так, робите таке собі заземлення, да, щоб не улетіти в її історію, якщо можна так образом сказати, тобто, щоб ваше тіло залишилося в контакті. Отже, сядьте зручно і спокійно, зосередьтеся і виберіть кожен для себе дві точки на стіні, від яких ви будете водити очима вправо чи вліво. Ми зараз попрацюємо саме з зоровим каналом, так, тобто виберіть дві точки і, так сказати, справа наліво. І зараз подивіться на ці точки і поводіть, будь ласка, очима десь 10-15 сетів вправо-вліво, вправо-вліво. Просто повільно, хто може швидше, хто повільніше. Якщо ви почали повільно, то поступово збільшуйте цей рух. Зараз, хто вже зробив, може відчути, як взагалі відгукуються очі на цю вправу. Чи є якесь у когось таке напруження, чи бажання почесати їх? Напруження. Угу. Да, тобто покліпати хочеться. Що ми робимо? Ми включаємо роботу. То правої, то лівої півкулі головного мозку, коли ми робимо вправи. На цій техніці, в принципі, основується одна із провідних методик переробки травмуючої події, де пацієнт і терапевт працюють кілька сетів, вони постійно опрацьовують цю подію за допомогою десенсибілізації глаз. Ми беремо тільки один той момент, який ми можемо використовувати самі для себе. Це можна робити будь-де. Тобто, звичайно, якщо це у вас там вже якась зустріч і перед вами прям сидить людина, але в принципі там ви сидите от навіть на якійсь конференції, втомилися, довго їхали, чи ще щось, чи просто вдома. Так, робимо такі от рухи, вдих-видих, рухи і, скажімо так, 5-10 хвилин максимум, і навіть вистачить 3, в принципі, і ви вже трішки включили зоровий канал, ви вже дали йому можливість рухатися. Так, ідемо далі. Акустичний канал, він як тренується? Він тренується дуже просто. Так, а що це в мене? Він тренується дуже просто. Наприклад, може бути проста вправа, які я три звуки зараз чую. От ви собі задайте питання, які ви три звуки зараз чуєте. І йде таке зразу повернення в тут і тепер. Друга вправа, для цього ми вам і роздали листочки, це теж дуже цікавий момент. Вправа, її, звичайно, краще робити на самоті, але от такий під неї записаний.
написаний, да, такий текст, де слово «тіло» ви можете заміняти будь-якою іншою частиною тіла, яка у вас напружена. Наприклад, ви пишете: «Я відчуваю, як мої ноги», замість тіла, да, «поступово розслабляються». «Відчуваю, як мої ноги поступово розслабляються», «як мої ноги поступово розслабляються», «мої ноги поступово розслабляються», «ноги поступово розслабляються», «розслабляються». Навіщо говорити це в голос? Тому що так ми, скажімо так, постійно даємо мозку сигнали з акустичного каналу, да, зробити це відчуття. Тому ви можете собі сфотографувати, можете занотувати, як вам зручніше, і вдома перед сном обов'язково спробуйте повторити. Знову ж таки, ви можете слово «тіло» заміняти на будь-яку іншу частину тіла, яка ви вважаєте, що вона вас, ну, напружена чи викликає якийсь дискомфорт. Кожен може визначити собі, що це може бути. Ну і, звичайно, таке популярне слово, там у мене третій пункт, що ми можемо робити через акустичний канал самостійно, не прибігаючи до допомоги інших людей, це медитація. Але ми говоримо про медитацію, і медитації бувають різні, і сьогодні в кінці нашої презентації я вам презентую програму, яка працює саме через акустичний канал. Це такий застосунок, який стабілізує роботу мозку через акустичний канал і не тільки. Так, ідемо далі. Кінестетичний канал виглядає права, наприклад, ну, таким чином. От моя улюблена права. Зараз, наприклад, визначте, де у вас найбільше напруження в тілі. От де ви відчуваєте напруження або навантаження, або, можливо, якісь негативні емоції. І туди поставте пальчик. Просто поставте туди палець. Да, поставте туди палець і подихайте. Да? Тобто, начебто мозку вказуєте, да, куди всіх спинки, да? Куди подавати сигнал, да? Куди подавати кров, що ми робимо, коли ми ставимо палець. Це знову ж таки ніякої містики, гола фізіологія. Да? Тобто ми включаємо самі собі оцей акцент на те, щоб посилити начебто це відчуття. Але насправді мозок його такий побачив: ой, там напруження, треба туди крові трошки більше, треба туди трішки більше лімфи. І зараз раз, і напруження починає зменшуватися. От, що ще можна зробити для того, щоб зменшити, скажімо так, напруження? Ви бачите таку просту вправу, і вона рекомендує наступне. Скрестіть, будь ласка, руки на грудях. Сядьте позручніше. І починайте робити похлопування. То лівою, то правою рукою. То лівою, то правою. Хто схрестив ноги, краще розхрестіть, да, щоб ви більше відчували своє тіло. Більше заземлення, більше опори на ноги. І таки, робимо такі постукування. Знову ж таки, можемо робити це в різні періоди, в різні частини дня. Можна робити це сидячи, можна робити це лежачи. Постукали трішки. Вдох-видох. І повторюйте зазвичай цю вправу 3 рази по 30-60 секунд, да, по хвилині. Що ми знову ж таки робимо? Ми, коли постукуємо то лівою, то правою частиною тіла, ми активізуємо то ліву, то праву півкулю головного мозку. Тому відбувається така цікава робота, що він сам починає включатися. Так, йдемо далі, і ми переходимо до каналу одоровидного. Я вас зараз попрошу, щоб ви записали прямо на листочку, які ви три запахи зараз чуєте. Всі ці вправи, знову ж таки, все це фізіологія, да? Все це контакт з собою і все це відчуття того, що відбувається з вашим тілом.
що можна робити вдома? Наприклад, якщо був важкий стресовий день, і особливо, знову ж таки, ви можете про своє тіло вже багато хто що знає. Можливо, для когось запах, да, є дуже є такі люди, які от все через ніс. Я думаю, хто така людина, той розуміє себе. І коли ви приходите додому, важкий був робочий день чи якісь перенавантаження стресові, просто понюхати той запах, який вам подобається. Понюхати той самий лимон, щоб включити, так, активізувати якісь нейронні зв'язки кори головного мозку. Тобто задіяти цей канал, повернути нас тут і тепер. Бо коли я чую запах тут, то це він про тут і тепер. Він не про якусь подію, яка була колись, да, або яка може або не може ставатися. Так, і що ми можемо робити з смаковим каналом? Ми можемо попити теплого чаю, кави. Ми можемо відчути, як взагалі, який смак у мене зараз в роті, да, яка слина. Тобто, знову ж таки, повертаємося до тих відчуттів, які у нас в тілі, щоб відчувати, що з нами відбувається. Знову повертаємося до, якщо треба, і ви відчуваєте, що ви так застресований, нема такого відчуття контакту з собою, ми беремо той же самий шматочок лимона чи апельсина, чи чогось такого, що може, скажімо так, трішки підбадьорити. Я знаю прихильники там таких соусів, типу перець халапеньо чи ще щось. Знову ж таки, для чого вони це роблять? Для того, знаєте, щоб збудоражити, да, в першу чергу активізувати роботу нервової системи, запустити, знаєте, такий смак, відчуття смаку на повну силу. Так, і тактильний канал, я ще вас попрошу, візьміть, будь ласка, просто спочатку потрогайте свої долоньки. От долонька об долоньку, як ви взагалі відчуваєте їх? Як ви відчуваєте свої долоньки? От, потрогайте свою там ковтинку чи свої брюки, да? Вони мають дотик. Це те, що можна зробити прямо, не, скажімо так, не виходячи з зали. Що ми можемо робити вдома? Ванночка з холодною водою або навпаки з теплою, контрастний душ. Ванночки якісь для рук з парафіну. Ну, це, знову ж таки, рукам свого часу присвятили багато, скажімо так, віршів, але смисл у тому, що на пальцях рук знаходиться дуже багато нервових закінчень. І коли ми активізуємо ці нервові закінчення будь-яким чином, навіть якщо це просто в'язання носків, от, або ще чогось, да, тобто, то ми включаємо і роботу мозку. Тому чому так важливо звертати увагу саме на руки. Ще один варіант, у кого є, це пограйтесь з тваринками, да, щоб відчути їх текстуру, да, які вони м'якенькі, пухкенькі, шерстяненькі чи ще щось. Ну і ще четвертий, самий дорогий і самий дешевий спосіб на світі, як на мене, це пообійматися, да, з людиною чи з людьми, які вам приємні. Знову ж таки, обійматися і відчувати не просто так швиденько, а відчувати, як тепло цієї людини відіграє і відчувається вашим тілом. Чи є питання по цьому блоку? Окей, якщо немає, то йдемо далі. І зараз я хочу вам презентувати, перед тим, як ми перейдемо до другого практичного блоку, я хочу вам презентувати ту програму, яку ми сьогодні досліджуємо на базі госпіталю. Це програма NewCalm. Це майбутнє нейронауки, вже тут вони так себе позиціонують. Це закордонні напрацювання. І, скажімо так, на мою думку, наша країна потребує зараз того, щоб допомогу ми отримували з різних джерел. Що дає нам NewCalm? NewCalm – це застосунок в телефоні, де людина має серію, набір треків для коригування свого психоемоційного стану. До 2017 року NewCalm міг застосовуватися тільки у кабінеті лікаря. Потім вони зробили, скажімо так, новий вихід на такі більш доступні масштаби. І зараз цей застосунок NewCalm доступний практично у всіх країнах світу за підписку, звичайно. Що NewCalm сьогодні дає для нас, як для українців, вони дозволяють користуватися цією програмою безкоштовно через наше представництво, зрозуміло, тому що ми
якби коригуємо ту кількість людей і тих людей, яких підтримують і яким, скажімо так, дають безкоштовний доступ до застосунку. Це їхній, так сказати, внесок і в підтримку України про те, що вони розуміють, яка велика кількість людей, українців, потребують методів саме самодопомоги, так? Не якихось довготривалих терапій і походів до психолога, а самодопомоги. Отже, на що нас налаштована ця методика самодопомоги? Вона налаштована на глибоке відновлювання сну, психічне та фізіологічне відновлення, гостроти розуму і пікової продуктивності. В Нюкалмі дуже багато питань, які стосуються саме треків для сну. Чому сон так важливий для нас, як для людей? Тому що якщо ми погано спимо, то всі інші моменти, да, вони починають, скажімо так, зміщатися. Що я маю на увазі? Якщо людина погано спить, в неї починаються проблеми з шкірою, і тут навіть косметолог не допоможе. Якщо вона погано спить, у неї починається роздратованість, тривожність, тобто це ті речі, які не можуть коригуватися якимись іншими моментами. Я пам'ятаю, на уроках біології коли говорили про сон, цитували Наполеона, який намагався сон перемогти, і казав, що це дурна звичка. Насправді це дуже важливий етап і процес для нашого тіла, і процес відновлення. Тому, якщо я все те, що ми перелічали раніше, присутнє, але якщо ви погано спите, то своє відновлення я б вам рекомендувала почати саме з налагоджування процесу сну і засинання, тому що це, скажімо, такий фундамент того, як ви взагалі себе будете почувати фізіологічно. От. Ну, сну можна присвятити окрему тему, в тому числі і напрацювання Нюкалму нам допомагають коригувати процеси сну, наприклад, у наших пацієнтів. Що ж таке Нюкалм? Нюкалм – це серія тренінгів, які працюють на різних звукових частотах. Тобто під музичним треком записана ще частота, яка впливає на певну кору головного мозку. Так, наприклад, ви бачите, що є трек для покращення сприйняття, навчання, вирішення проблемних завдань, когнітивна обробка якихось процесів. Є, навпаки, треки, які за пробудження, активізацію, знаєте, такий перед мозковим штурмом їх рекомендують. Є, наприклад, розслаблення фізичне та моральне, так? Є треки про інсайти, глибокі сни, таке відновлення клітин. І, скажімо так, і є глибокий сон, усвідомлення тіла. В залежності від тої потреби, яку має людина, або те, що з нею відбувається, ви можете в застосунку використовувати той чи інший трек для прослуховування і цим самим, скажімо так, коригувати свій психоемоційний стан. Таких програм плюс-мінус, да, і раніше були такі програми, там, як «Білий шум», да, в медичних закладах, тобто цю тему її дуже давно досліджували, але саме Нюкалм вони вже змогли отримати патент, да, на використання такої технології. І ця технологія актуальна не лише для українців, тому що шумове і стресове інформаційне навантаження, яке має на сьогоднішній день світ, так, воно дуже велике, і воно в рази збільшилось навіть за останні десятиліття. Да? Згадайте, з яких ми телефонів починали, і що в нас зараз уже практично цілий мікросвіт в одному комп'ютері. Тому в країнах, де немає, на щастя, бойових дій, ця програма теж актуальна, тому що перенасичення мозку інформацією, стресами, скажімо так, не зовсім звичний спосіб життя, я маю на увазі життя в мегаполісах, так, теж впливають на роботу мозку людини. От так виглядає Нюкалм в телефоні. От, це застосунок, такий самий звичайний застосунок типу там «Нова пошта» чи будь-який інший застосунок, який є у вашому телефоні. І
На кожному, ви бачите, екрані, це 6 провідних треків, які стосуються саме, скажімо так, роботи з відновлення. І ви бачите, що кожен трек ще поділений на підтреки. Тобто, якщо ось трек стосується саме активації, то тут ще можна вибрати той трек, який більш вам корисний і більше дає вам якогось ресурсу. От, наприклад, трек Deep Sleep, да? Тобто це про сон, і він про те, там є і 50 хвилин тривалість, і 8 годин, тобто вплоть до того, що це можна слухати під час сну протягом всієї ночі. Одна із вимог – це те, щоб це були гарні навушники, так, щоб вони відображали комфортний звук, так, тому що з навушників, які менш якісні, вони просто можуть дратувати слух людини. Що допомагає ця програма робити? Це компенсує депривацію сну, тобто якщо його замало, оптимізує продуктивність, сприяє самоконтролю, прискорює адаптацію, підвищує стресостійкість, прискорює відновлення, підсилює впевненість, підвищує якість розуму, стійкість і зменшує відчуття втоми. Да? Тому, скажімо так, такий собі саморегулятор в смартфоні. Йдемо далі. Як вони рекомендують його використовувати? Я вже вам говорила, навушники і маску для очей або просто заплющити очі. Налаштовується за секунду портативне, міцне, те, що є в телефоні, це те, як на мене, що вимагає від нас сучасні умови, та, що ми не можемо, скажімо так, до кожного громадянина представити сьогодні психолога, да, чи психологів. Тому маємо такі можливості. От, і тут трішки про те, що під час цієї роботи, да, стабілізується мозок, стабілізуються і інші, скажімо так, процеси в організмі. Да, якщо мозок переконаний, що все окей, що він спокійний, тому то тіло, звичайно, теж починає заспокоюватись. Знову ж таки, треба говорити, що це не панацея. Ми зараз говоримо про рівень, да, самодопомоги і самокорекції, який ми можемо застосувати індивідуально. Якщо б сталися якісь більш важкі, вагоміші події, то, звичайно, тут без допомоги психологів, психотерапевтів, психіатрів, неврологів, ну, не обійтися. Тому ми говоримо зараз про рівень саме самодопомоги. От, і, наприклад, цю програму використовували при тренуванні спортсменів і теж виявили, да, результативність, тобто люди, які це слухали, вони більш результативніше тренувалися, є більша зосередженість, тобто більша запам'ятовуваність, концентрація уваги, те, що треба нам для того, щоб відновити свій психоемоційний стан. Отак от коротко. А це мій наступний блок. Я хочу вам сказати про те, що дуже швидко і суспільство... Вам погано? Ні, дуже хрупко. І суспільство, і люди, да, швидко дуже відгукуються на те, що відбувається з нашим суспільством. І тут я хочу, щоб нам допомогли зараз. Це такий підпис кліпу пані Тарабарової, що напругу в повітрі, здається, вже можна торкнутися руками. Виснаження нервове, емоційне, фізичне. І неважливо, де ти, кожен відчуває це на всіх рівнях. Але скласти руки ми не маємо права. І ця пісня, щоб допомогти приймати себе тут, зараз. Жити, дихати, дихати, аби мати змогу діяти. Втомилась, можеш поплакати, це норма, кажуть психологи. Щоб дахом раптом не з'їхати, треба нам дихати, дихати, дихати. Так я втомилася, хочу поплакати, і це нормально, як кажуть психологи. В небо дивилася, бачила, падали мрії, що перетворилися в спогади. Часом накриває, та ти дихай, дихай рівно, рівно так. Все
дороги, щоб дахом раптом не з'їхати, треба нам дихати, діяти, дихати. Є цей процес, про який ми говоримо, да, довготривалість стресового стану на території нашої країни. На щастя, зараз дуже багато проєктів, які піклуються про ментальне здоров'я України. Ці, і, зокрема, це проєкт Олени Зеленської «Ти як?», та, про те, що це така, скажімо так, цінність, да, тому що дуже часто, коли ми тут знаходимося на умовно мирній території, да, ми дуже часто зосереджені на якихось речах і не завжди своє здоров'я психічне і фізичне сприймаємо, да, як цінність. Тому дуже важливо розуміти, що наш вклад в своє здоров'я, в тому числі психічне, це вклад, да, взагалі, в принципі, в Україну. Тобто, і якщо хтось воює, і це його вклад в країну, то якщо ви попіклуєтесь про себе, то це ваш вклад в країну, тому що ми тут працюємо, ми платимо тут податки, народжуємо дітей, да, і далі. Тобто ми теж частинка цієї великої мапи, тому, скажімо так, ви бачите банер, де ви можете перейти на сайт проєкту, дуже багато цікавих матеріалів про те, як говорити, як спілкуватися, як взагалі позиціонувати цю тему в засобах масової інформації, тому що на журналістах, на людях, які подають цю інформацію, багато відповідальності, тому що ЗМІ читають всі, так? А там замітки психолога чи лікаря, їх читає тільки якась певна кількість людей. Тому, скажімо так, ви в хорошому смислі такі можете бути пропагандистами і прикладом того, да, як працює психологія, психологічна допомога на різних рівнях відновлення, допомоги, самодопомоги. Звичайно, коли ми говоримо про якісь важкі моменти, то тут важливо скерувати людину до правильного фахівця. Коли ми говоримо про щоденні моменти, про те, що у нас такий, на жаль, марафон, да, стресостійкості, ми говоримо про те, що ці такі штучки, які підтримують ваше здоров'я, ваш настрій, ваше тіло, вони теж така родзинка великого цього пирога, і це, скажімо так, надбання, я так вважаю, в тому числі і національного масштабу. Тому дуже класно, що такі проекти існують, і саме в рамках цього проекту сьогодні ми з вами тут і зібралися.